Один плюс один продовжує марафон «Єдині новини». Євген Плінський, Наталія Островська продовжують свою роботу. І от просто в ці хвилини у світі відбувається одразу кілька важливих міжнародних самітів. У Південній Кореї делегація українська на чолі з Оленою Зеленською говорить про відновлення України, представляє конкретні плани вже «Recovery of Ukraine». Ми бачили і в сюжеті ТСН про те, що вже вони приїхали туди не з порожніми руками, а з конкретними презентаціями, доповідями і конкретними кейсами відбудови. Також Олена Зеленська говорить про передачу ППО. Ну і в Ісландії відбувається теж важливий саміт, на якому говорять про кошти, про створення певного реєстру на відшкодування. Реєстр збитків, анонсований президентом Франції Макроном, і дійсно сотні мільярдів доларів потрібні Україні на відновлення зруйнованої інфраструктури, на відновлення і промисловості, цивільних будинків, цілих міст. Ми всі бачили кадри зруйнованого Маріуполя, Мар'їнки, Бахмуту. Це все потрібно відновлювати, на це потрібні гроші. І говорити про це потрібно вже зараз, тому що після завершення війни, на наступний день після перемоги, вже потрібно це відновлювати, а не шукати гроші. Тому світ вже цим займається. Світ займається, і тим часом в Україні теж акумулюють кошти на відбудову. І про це ми поговоримо з Роксоланою Підласою, головою бюджетного комітету Верховної Ради України. Добрий день. Вітаємо вас, пані Роксолано. Доброго дня. Як ви оцінюєте цю новину про те, що президент Франції оголосив про створення реєстру збитків, яких завдала Росія в цій війні? І там в його заяві ми не побачили, що мова йде конкретно і лише про Україну. Він в глобальному контексті сказав, що ми маємо все фіксувати. Як ви цю ініціативу сприймаєте? З одного боку, безперечно, це добре, але це лише один перший крок, після якого хотілося би почути про те, що всі ці збитки будуть компенсовані коштом Російської Федерації. Тому що реєстр збитків безперечно потрібен, і, наприклад, в Україні ведеться наш внутрішній локальний реєстр збитків. Я думаю, що потрібно для міжнародної підтримки верифікувати його і на міжнародному рівні, але при цьому питання, хто за це заплатить? Тому що 400 мільярдів, за оцінками Світового банку, нам потрібно для відновлення більше, ніж 400 мільярдів доларів. По-перше, ця цифра зростає постійно з кожним обстрілом, з кожною зруйнованою, пошкодженою будівлею. А по-друге, немає такої країни в світі, яка би могла просто взяти і ці 400 мільярдів Україні віддати зі свого власного бюджету. Навіть Сполучені Штати Америки, які є одним з найбільших донорів українського і бюджету, і української оборонної операції, вони цього зробити не можуть. І тому ми говоримо на міжнародній арені з нашими партнерами про те, що вони повинні почати робити якісь кроки для того, щоб конфісковувати російські активи за кордоном, які заморожені зараз. Це стосується як активів олігархів, так і активів, які заморожені Росії як держави. Тобто, наприклад, гроші, які російський центральний банк розміщує на рахунках у Європі. Близько 300, за різними оцінками, немає офіційних даних від Євросоюзу, але за різними оцінками близько 300 мільярдів євро російський центральний банк розмістив у Бельгії, в банках Бельгії на рахунках. І ось зараз йде велика дискусія про те, як же їх можна конфіскувати. На жаль, поки що не дуже великий прогрес в цьому, тому що демократичні країни Західного світу наполягають на тому, що ми не можемо просто так взяти і забрати в Росії гроші. На жаль. Ну, от в цьому то і проблема, що ми про ці 300 мільярдів заблокованих російських активів чуємо вже достатньо тривалий час, але механізму їх потрапляння в український бюджет на відновлення або в інші програми поки що немає. І там деякі економісти говорять, що ці гроші не будуть використовуватись для відновлення України, а будуть використовуватись як елемент тиску на майбутню владу Росії після Путіна для проведення якихось реформ. Мовляв, ми вам розблоковуємо ваші там 50 мільярдів, а ви там проводите якісь зміни всередині Росії, що ці кошти будуть спрямовані на це. А Україні потрібно самі думати про те, де брати гроші на відновлення або, можливо, там майбутні репарації з Росії використовувати для відновлення. Тобто ці заморожені активи можуть і не потрапити в бюджет. Як ви оцінюєте це?
На жаль, я вимушена з вами погодитися, що можуть і не потрапити, тому що зараз робоча версія, яка обговорюється в Європейському Союзі на різних рівнях, там іде мова про те, що ці активи Російського центрального банку покласти в так званий інвестиційний фонд, зробити якісь інвестиції і після цього прибуток направляти до України на потреби відновлення. Але ми розуміємо, що прибутковість цих активів, і ми розуміємо, що державні інвестиційні фонди зазвичай інвестують в низькоризикові і низькодохідні проекти або цінні папери. І це означає, що Україна зможе отримати набагато менше, ніж якби ми просто, або якби Європейський Союз просто конфіскував ці активи. Загалом ситуація зараз розвивається досить повільно. Лише дві країни в світі, окрім України, ухвалили законодавство про те, як конфіскувати ці активи. Це Сполучені Штати та Канада. В Сполучених Штатах зараз вже відбувається перший процес конфіскації. 5,5 мільйонів доларів планують конфіскувати в олігарха Малофеєва, який фінансував сепаратистів у Криму, і передати на потреби відновлення України. Генеральний прокурор Сполучених Штатів 10 травня вже погодив цю операцію і дав дозвіл на цю конфіскацію. Це хороший перший крок, але ми розуміємо, що це дуже мало. 5,5 мільйонів доларів проти навіть потреби України в цьому році на швидке відновлення, яке складає 14 мільярдів доларів. Це близько 500 мільярдів гривень, це там половина нашої видаткової частини бюджету, яка була до повномасштабного вторгнення. І ми розуміємо, що ці 5,5 мільйонів доларів, на жаль, це крапля в морі, яка нам потрібна. Але, тим не менше, в українському бюджеті вже є певна сума на відшкодування збитків збройної агресії – 62 мільярди. Це те, про що ми можемо говорити вже зараз, і на які можуть розраховувати українці, які постраждали від російської збройної агресії. А звідки ці кошти і, врешті, як можуть їх отримати українці, будинки яких, квартири яких постраждали або були зруйновані? А тут, до речі, цікава історія в тому, що половина цих коштів, майже половина цих грошей, 25,8 мільярдів гривень, підкреслюю, ми отримали якраз від конфіскації російського майна. Тому що ми націоналізували дві дочки російських банків, Сбербанку і Внешэкономбанку, і якраз ось майно і кошти з рахунків цих банків ми зарахували до фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Друга частина цих коштів – це чистий прибуток Національного банку України, який ми отримали в 2022 році, який був перерахований до бюджету. Фонд ліквідації буде наповнюватися і далі, тому що усі кошти, які будуть отримані від виконання закону про санкції, які накладаються на росіян, ви чули про те, що ми вже конфіскували в дохід держави частку з торгового центру Ocean Plaza, ми конфіскували Миколаївський глиноземний завод. І ці конфіскації, я сподіваюся, будуть продовжуватися саме у російських олігархів. І усе це майно, якщо воно буде продане, дохід буде переданий до державного бюджету, саме в спеціальний фонд для ліквідації наслідків збройної агресії. Є кілька напрямів, на що вони будуть використовуватися, ці гроші. По-перше, це про це зараз мало говорять, але і зрозуміло, чому. Це не дуже така інформація, яку потрібно розповсюджувати, але частина цих коштів буде спрямована на захисні споруди для енергетичних об'єктів, тому що ми розуміємо, що терор Російської Федерації відносно нашої енергетичної системи може поновитися з початком опалювального сезону, тому нам потрібно до цього підготуватися. Частина коштів буде спрямована на пілотні проекти відновлення. Я думаю, ви чули про це вже неодноразово від президента і від прем'єр-міністра, що
обрано 5 населених пунктів, які будуть відновлюватися комплексно, тобто не якісь точкові об'єкти, а відбудова всієї громади, всього села. Там мова йде, наприклад, про Циркуни Харківської області, про село Ягідне в Чернігівській області, ще кілька населених пунктів, про які, я думаю, ми дуже скоро почуємо від президента. Або прем'єр-міністра. Ну і звісно, те, про що ви почали говорити, коли тільки включалися, це програма є відновлення, поточні ремонти пошкодженого житла до 200 тисяч гривень. Я тут одразу хочу зробити ремарку, що планується ще одна програма для тих українців, у яких житло вже не підлягає ремонту, яке було повністю знищено. І ця програма передбачатиме компенсацію чи грошову допомогу на придбання нового житла, якщо ваша квартира або ваш будинок повністю зруйнований. Але поки що трошки рано про це говорити, ця програма в стадії розробки урядом. Але все це якраз фінансуватиметься з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Пані Роксолана, зараз можна сказати, що 200 тисяч для людей, чиє житло було пошкоджено, вистачить усім, хто подасть заявки? Тому що ми знаємо, що спочатку говорилось про 500 тисяч, потім після аншлагу, так можна сказати, заявок була зменшена сума. Чи вистачить всім коштів тим, хто подасть ці заявки? Наразі можна сказати, що вчора було засідання уряду, на якому було ухвалене рішення про те, щоб виділити 4,5 мільярди гривень для програми «Є-відновлення». Вона набуде чинності після того, як пройде погодження в бюджетному комітеті Верховної Ради, тому що така процедура ухвалення рішення про виділення коштів з фонду ліквідації. Цього вистачить на перший етап компенсації, але якщо ми будемо бачити, що кількість заявок у дії, яку ми отримуємо, значно перевищує кошти, які виділені на це, то ми, звісно, будемо ухвалювати рішення про те, щоб збільшити фінансування. А наскільки ці гроші в цьому спецфонді є захищеними від використання на інші потреби? Чи можемо ми їх кудись спрямовувати, окрім відбудови? От, наприклад, ми пам'ятаємо ковідний фонд, який потрапив на проекти великого будівництва. Це викликало певну дискусію в суспільстві. Ці гроші, вони захищені, чи ми можемо їх десь використовувати? Вони захищені. Уряд не може самостійно вирішувати про те, що він хоче спрямувати ці гроші, наприклад, я не знаю, на зарплати чиновникам чи на якісь інші видатки. Але потрібно розуміти, що Верховна Рада України може ухвалювати рішення про зміну цільового призначення коштів. Наразі можу сказати, що Верховна Рада не планує цього робити. Ми плануємо лише збільшувати фінансування на відновлення, але потрібно розуміти, що ці кошти можуть бути у разі нагальної потреби спрямовані на військові видатки, тому що оборона для нас є пріоритетним питанням, і ми розуміємо, що чим менше росіяни зруйнують, чим більше ми захистимо нашу інфраструктуру, тим менше потрібно буде відбудовувати. Військові видатки, так, ми не ставимо під сумнів. Дякуємо. Дійсно, вам. Армія потребує грошей, їх можна точно використовувати. Дякую вам дуже. Роксолана Підласа, голова бюджетного комітету парламенту, була з нами на зв'язку. Дякую.